Знаєш, як воно виглянда, виглянда. За одним махом це робиться. А це вже складніше вздовж волоконця різати. Зараз побачите чому. Чому складніше? Тому що я буду то за два прийоми робити, а може і за три. Раз. Два. Так, спочатку такий прийом. Тому що то здовж волокон. А волокна диктують свої закони. Ви бачите? Трошечки прокручуючи стемесочкою і тримаючи її, щоб вона не вилетіла. Ну, як на мене, це вміння зустріти дві сторони, типу, якби з одної і з другої, бачимо, чим краще ми з'єднаємося, зістикуємося, тим краще буде кінцевий вигляд. А це, як на мене, дає трогранна виємчаста різьба. Або просто трогранка. Дехто думає, що це даремна трата часу. Повірте, трогранка дозволяє зрозуміти дерево. От. Війти в якусь гармонію. А потім можна вже втілювати свої навики, свої задуми вже з стемесками більш такими, там, скажімо, для художньої різьби. А на початок вам не треба